Мої щирі вітання на каналі «Сімноцвята». З вами я, друзі, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні, 27 грудня, щиро вітаємо з ювілеєм, прекрасним 45-річчям дорогого батька і люблячого чоловіка Палінчака Івана. Вітання вам, Іване, від дружини Віти та ваших донечок Вікторії та Юлії. Мій любий, коханий, вітаю зі святом. Хай буде життя твоє щастям багате. Я завжди з тобою. Я тільки для тебе. Бо ти моє сонце, бо ти моє небо. Ти сильний, ти мужній, таким залишайся. З роками здоров'я лише набирайся. В роботі будь першим, успішним та славним, в сім'ї найкоханішим та бездоганним. Сьогодні, здається, і день яскравіший, бо у коханого день народження, каже ваша дружина. Мій дорогий і єдиний у світі, навіть просто знаходитися поруч з тобою – це велике щастя. Ти просто прекрасний чоловік, дивовижний татусь наших донечок. Завжди веселий, завжди дотепний. Бажаю тобі, щоб тобі все у житті вдавалося. Результати перевершували всі очікування. Ще побажати хочемо, щоб життя дарувало тобі тільки приємні сюрпризи. Щоб усі справи і робота були тобі в задоволення, а наша любов і підтримка завжди будуть з тобою. Ти в цьому не сумнівайся. Бо ти – наше все. Наш Всесвіт і наше натхнення. Донечки дякують Богу за такого чудового татуся, а я маю найкращого у світі чоловіка. Це слова ваших рідних, і тут ні додати, ні відняти, хіба що подарує вам щиру пісню в дарунок. Злюсь на себе, що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть тебе люблю. Шукаю.